Доброго ранку, в ефірі «День за днем». Тож до новин цієї години. До Дня захисту безпритульних тварин у Кропивницькому пройде благодійний ярмарок. У центральному сквері роздаватимуть кошенят, якими опікується організація «Щасливий пес». Про це «День за днем» розповіла організаторка заходу Тетяна Кучерява. Організація «Щасливий пес» проводить акцію фотосесію і благодійний ярмарок, а також прилаштовує кошенят. Добрі руки з 10 до 2 години дня. Тобто фотосесія, прилаштування кошенят і благодійний ярмарок. Дзюдист з Кропивницького Вадим Велков став бронзовим призером Кубка Європи серед юніорів. Турнір у понеділок завершився в румунському місті Клуж-Напока. На змаганнях виступили майже 300 борців з 30 країн. Велков, кропивницький борець, змагається у вазі до 90 кілограмів. Переміг у 4 сутичках, поступився лише дзюдоїсту з Києва. Третє місце у Клуж-Напока дозволяє Вадиму Велкову виступати на юніорському чемпіонаті Європи. Ці змагання з 14 по 16 вересня відбудуться у столиці Болгарії Софія. Тренувалися 7 днів в неділю, у нас відпочинку не було. І в неділю тренувалися, ходили в басейни, там підготовились до цього етапу Кубку Європи. Боровся 2 надскладні сутички. Це сутичка з дзюдоїстом з Болгарії, яка 11 хвилин майже була. І також була важка сутичка за бронзову нагороду з дзюдоїстом з Чорногорії. Детальніше про успіх кропивницького борця ми розповімо у наступних випусках «День за днем». Сьогодні у Кропивницькому оголосили день жалоби. У зоні проведення операції об'єднаних сил на території Донецької області загинув кропивничанин Михайло Яровий. Воїн загинув 13 серпня, підірвавшись на міні під час переміщення по території від спостережного посту. Прощання з героєм відбудеться на алеї почесних військових поховань Рівнянського кладовища об 11:30. На цю годину це всі новини. До наступних зустрічей. Настав час дізнатися прогноз погоди на 16 серпня, тож мої вітання телеглядачам. У студії для вас працює Яна Сапожнікова. 16 серпня 1933 року народився наш земляк, український хоровий диригент, композитор, педагог, герой України, лауреат Національної премії імені Шевченка, академік Академії педагогічних наук України Анатолій Авдієвський. 50 років Анатолій Тимофійович перебував на посаді головного диригента та художнього керівника Національного заслуженого академічного народного хору України імені Григорія Вірьовки. Помер Анатолій Авдієвський 24 березня 2016 року у місті Києві. А зараз безпосередньо про погоду. За прогнозами синоптиків, 16 серпня по області та у Кропивницькому буде переважно сонячно, без опадів. Вночі температура повітря становитиме 18-20 градусів тепла. Вдень стовпчики термометра покажуть 31-33 градуси вище нуля. Вітер південного напрямку від 3 до 8 метрів на секунду. Радіаційний фон на рівні 14 мікрорентген за годину. Канал Кіровоград бажає цікавих та насичених літніх миттєвостей, незважаючи на роботі ви перебуваєте чи у відпустці. Ну а погода нехай цьому сприяє. До зустрічі!